Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я, ведучий Дмитро Василець. І сьогодні у нас в гостях Володимир Семеноженко, академік, член Національної академії наук України. Вітаю. Я вас також вітаю. І от у мене перше таке запитання, мабуть, нестандартне трошки. Нам, журналістам, дуже важко говорити саме з тими людьми, які викликають повагу. У академік, з академіками, вченими, інженерами. Ці всі люди, вони раніше мали дуже велику повагу. Медики, працівники. А от зараз у нас дуже змінився формат. І в нас зараз, хто більше вкрав, того більше рейтинг. Кого більше грошей, того більше повага. Да. Ну, тобто, така досить дивна історія. У вас збереглась повага, це приємно чути. І я отак от аналізую, що і навіть людям, мабуть, стало нецікаво вже адекватні думки чути. І от ми зараз дивимося на таку картину, що в нас фактично не працює правоохоронна система. У нас, якщо є гроші, то тебе вже не посадять. Якщо ти вкрав там 100 рублів, тебе точно посадять. Якщо ти мільйон, вкрав 10 то мільйонів, то ні. Тобто, і це вже люди навіть не дивуються. От чому так сталося, з вашої точки зору, якщо от, зрозуміти, от, як так от змінилося сприйняття людей? Деформація цінностей. Я, знаєте, я пройшов, скільки трошки старше, ніж ви, да, за віком, то я прожив вже декілька епох. Це, можливо, достатньо так гучно виглядає, але це дійсно декілька епох. Це епоха, коли був головний девіз прискорення науково-технічного прогресу. Це 70-ті роки, коли всі ми були націлені на те, щоб створювати сучасну зброю, навіть космічну зброю, потім вже в 80-х роках для зіркових війн. Ми займалися розробкою ядерних технологій, і не тільки для військово-промислового комплексу, але для того, щоб досліджувати матерію, створювати нові матеріали. Ми намагалися бути лідерами в світі, тоді ще в Радянському Союзі. І дійсно ми були лідерами. Ми не поступалися, скажімо, ні з фізики, навіть з математики в значній мірі. В матеріалознавстві Радянський Союз ще в 80-х роках був на першому місці, це я вас запевняю. В галузі матеріалознавства, так. Ми мали Су-27, кращий винищувач. Потім було це так звана перестройка, да? Перестройка. Сумно, звісно. Да, но во время перестройки, тем не менее, было очень серьезные девизы. Это качество, это мы тогда застали рейгановскую программу «Звездных войн», а это был мощнейший, кстати, стимул для наших разработок. Вот, скажем, научно-технологический комплекс «Институт монокристалла» в Национальной академии наук, это 4 юридических лица. Раньше это было НПО «Монокристалл реактив» Министерства химической промышленности СССР и Академии наук УССР. Мы создавали такие материалы, которые сегодня позволили нам уже с изменением их выходить на самые конкурентные мировые рынки среди мировых стран. То есть ВПК очень сильно двигало. Понимаете, и в то время, вот когда все зависело от науки, престиж страны, военная мощь определялась наукой, конечно, престиж был высокий, отношение к ученым было очень высокое. Но, понимаете, доктор наук в Академии наук, это, понимаете, это что-то заоблачное было тогда. Даже кандидат наук, уже девушки заглядывались. А если доктор, то тем более. Вот, но вот развал Советского Союза, это критические годы, когда, ну, совершенно было неправильно, бесцеремонно, даже, я бы сказал, преступно. Вот это совершалась приватизация тогда, где началась гонка за деньгами, когда люди беспринципные, в общем-то, у которых нет тормозов
и нет, на самом деле, хорошего образования, те приходили, завоевывали место под солнцем, как-то на них сосредоточилось вот то внимание общества, как на успешных людях. И ученые, от которых зависела работа тех же металлургических предприятий, которые они приватизировали, тех же машиностроительных предприятий, химических, где вложены были технологии ученых, и они бесплатно использовались, они как-то стали незаметны. Ну, на них вспоминали тогда, где-то шел сбой технологии, или нужно было сделать реконструкцию какого-то предприятия, и нужно было автору технологии поставить печать на соответствующем проекте, тогда вспоминали об ученых. И вот таким образом стало какое-то, знаете, ученые, даже, я бы сказал, стали какое-то униженное положение занимать. И вот в то время, я помню, начало 90-х годов, вот было время выбора, вот скажем, выборы для меня. Защищать науку, защищать свою организацию, которая была всесоюзной, а осталась, по сути, нашей промышленной базой в России, там, в других местах, в Сибири, в Армении, кстати, в Ставрополе, там, в Санкт-Петербурге. Но это были промышленные базы. Защищать. Либо бросить и уподобиться всем. Вот я скажу, например, я не смог никогда уподобиться всем, потому что все-таки высшая ценность – это интеллект. Именно он сегодня является вот основой человеческого капитала, который все и, по сути, создает сегодня. И мне кажется, вот эта волна, которая прошла, вот такого пренебрежения к науке, неуважения к ученым, она вот сейчас, именно в эти дни, когда все столкнулись с испытанием этим коронавирусом, она на самом деле уже схлынула. И мы увидели, что да, приватизация была, это глубоко ошибочная, как процесс вот тут массовый крупных предприятий. Может быть, мелкой бизнесе, безусловно, нужно. Что она была настолько бесцеремонная, принесла много беды экономике Украины. Потому что, ну, слушайте, если в Советском Союзе было вот такое, эти все предприятия, и новые предприятия никто из приватизаторов не построил, а только использовал, и был износ основных фондов, ну, 30, ну, максимум 40%, а сегодня за 85%, то есть их, их соки выжимали, не давая ничего в ответ. Не модернизовали так где эта эффективность частного собственника? А сколько предприятий закрылось? А если мы с этими так называемыми эффективными частными собственниками имеем реально, как говорят экономисты, не на бумаге официальной, а реально даже оценки даже экономистов, ученых, что сегодняшний уровень экономики – это, ну хорошо, если это одна треть от уровня 91-го года Советской Украины. Так что, получалось, коммунисты, советский строй и вот эти красные директора хуже управляли, чем нынешние частные собственники. Получается, что нет. Но это уже отдельная схема. Выходит, поэтому, что встречи краще. Да, поэтому возвращаясь все-таки к вопросу, вот сегодня, мне кажется, должен обязательно наступить ренессанс науки. И ренессанс, в первую очередь, самого большого отряда нашего, Национальной академии наук Украины. Если бы правильно, все-таки я не могу об этом искать, если бы все-таки правильно осуществлялась приватизация, то сегодня научные учреждения, все и отраслевые, и академические, они были в блестящем состоянии. Потому что смотрите, что приватизировалось. Предприятие. Почему оно работает? Вот металлургическое. Потому что там вложены технологии, разработанные не в Америке, не на Луне, а у нас, нашими, нашими организациями. Угу. Если ты приватизируешь предприятие, заплати не только за станки и стены, а заплати, пожалуйста, за интеллектуальную собственность, созданную учеными. Отдай Это правильно. У кошеню до олігархів залазити, а це в святе. У нас вони не платять податки. А это было украдено. Понимаете, вот не просто, даже просто предприятия были украдены, когда и брали в аренду, и за счет того, что создавался офшор какой-нибудь, какая-нибудь прокладка, по заниженной цене продавали, деньги, так сказать, откладывались для своего же выкупа, своего же предприятия. И, по сути, вся супергениальность этой приватизации вот так и существовала. Но украдена была интеллектуальная собственность. Это огромнейшее было воровство. Поэтому, если бы ученым отдали эту интеллектуальную собственность, сегодня бы совершенно другое было состояние. А, можливо, это просто выгодно. Мы же понимаем, что у нас в Украине интеллектуальная власть, фактически, это таки риторичное понятие.
А от у Європі, у Сполучених Штатах Америки, вони це добре розуміли, і фактично усю інтелектуальну власність вони приватизували таким чином на європейські компанії, на американські компанії. І зараз фактично, якщо десь використовувати вже наші українські розробки, радянські розробки, ми вже вимушені платити у саме у той бік за все це. І це, я думаю, що така ситуація ускрізь в Україні, тому що патент в Україні – це нічого. Ми вже вчимося. Ми вже вчимося. Скажімо, приклад організації моєї, про яку я говорив вже, ми з нашою командою почали ще на початку 90-х років, розуміючи, що ми втратили радянські ринки, ми почали націлювати себе, тому що організація на три чверті це була налаштована і, так сказати, наточена на ВПК, розуміючи, що відбувається конверсія, це вже, як кажуть, історія, ми почали виходити на західні ринки. І от я пам'ятаю першу угоду ліцензійну, саме завдяки нашій інтелектуальній власності, ми уклали з однією з підрозділом компанії Siemens в Сполучених Штатах. І ми побудували там такі, знаєте, ну, як щось на кшталт цеху, в якому працювали те обладнання, яке у нас розроблено, воно випускало відповідно відокристали. І за те, що вони використовують ці кристали і не мають права їх продавати за межі Сіменса, ми щорічно отримували відрахування дуже солідне. І це була укладена абсолютно легальна угода, і так ми працювали гарно. І сьогодні, на сьогоднішній день також, незважаючи, що дуже недосконале законодавство щодо використання інтелектуальної власності, я постійно, я кажу, з цим борюсь, ще в попередньому законі про науку, на жаль, не вийшло в редакції вже остаточно визначити так, як потрібно. Зараз ми підготували новий закон про науку, де фактично ми дозволяємо інтелектуальну власність, яка в свій час була створена за рахунок держави, щоб могли вчені і інститути використовувати як внески в статутні фонди нових, скажімо, стартапів, підприємств, які засновуються з прямими інвестиціями, чи то вітчизняними, чи то іноземними, і таким чином матеріалізувати свою інтелектуальну власність, щоб вчені заробляли на своєму інтелекті. Оце головна задача. І світ, дійсно, ви правильно говорите, світ саме так і йде. В свій час, в 60-ті роки, як була створена Силіконова чи там, Кремнієва долина, так сказати, в Сполучених Штатах. Там теж було, державні величезні кошти платили і платять сьогодні вченим і науковим підрозділам Сполучених Штатів. Буквально завалюють грішми, аби щось створювали інтелектуальне, щоб розвивалася наука. А потім вона розходиться вже по ринку. Ці результати. У нас так в Україні все по-іншому. Нас грошей не дає держава, фактично. Це ж мізер, те, що навіть по закону вона повинна віддавати. Сьогодні в 10 разів держава менше витрачає на науку, ніж через визначене законодавство. Такого прикладу ні в жодній сфері ні. Ну, уявіть собі, ми, скажімо, що 10 разів менше фінансували медицину, ніж це обмежено, чи освіту в 10 разів менше. Взагалі такий був же галас. Медицина – то вже взагалі окрема тема. Закривають лікарні, фактично людей виганяють на вулиці. У нас кажуть, що коронавірус, епідемія, а в нас реформа Супрун йде, і її зупинити навіть Зеленський відмовився. Тому що у нас, я так розумію, в Конституції, як написано, безкоштовна медицина, то це вже, мабуть, риторичне питання, це ж таки, це вже навіть питання, це не стаття Конституції. Тобто у нас написано дуже багато, де юре, а де-факто ми бачимо зовсім іншу картину. Але якщо повернутися до науки, а чи можливо, в принципі, в Україні, якщо в нас пріоритети у суспільстві зовсім інші. У нас не поважають науковців, у нас немає фінансування щодо конкретної галузі науки. В принципі, науку не фінансують. Це не модно. Нас руйнують систему освіти. І ми розуміємо, що якщо у нас не буде системи освіти, не буде добрих, нормальних молодих кадрів, інженерів, у нас не буде науки. Якщо у нас не буде підприємств, там, де інженери можуть використовувати свої знання та самореалізовуватися, теж не буде науки. І зараз фактично олігархи є такими
власниками, по суті, основних наших підприємств, і вони фактично можуть в цьому випадку стати тими людьми, які заказують в наших науковців якісь розробки. Але чи так воно насправді? Чи нашим олігархам є діло до наших науковців? Чи вони фінансують науку? Назвіть мені хоча б одного олігарха, хто фінансує науку, хто фінансує якийсь університет, хто, мабуть, дає стипендії тим студентам в КПІ, які вчаться і які показують результати. От просто назвіть. Ну, знаєте, на самом деле є, але це більше як така екзотика, як більше політичні чи піар-ходи більше. Хоча це викликає повагу. Ну, той же Пінчук, є у нього фонд, він у нього є стипендіати. Те ж саме є у Ахметова. Замовляють науку, фундаментальну науку не можуть олігархи заявляти, вона їм не потрібна. Їм потрібна та наука, де сьогодні і зараз, на базі того, що хто держава колись фінансувала багато десятиріч окрему тему, можна сьогодні використовувати як прикладну науку для вирішення завдань. Ну, скажімо, я знаю, що нещодавно була дуже серйозна така розмова, це Сергій Олексійович Тарута, Рінат Леонідович Ахметов, щодо рельс, сварки, щоб робити їх для нашої залізниці більш досконалі і так далі. Була зустріч у Бориса Євгеновича Патона, який сьогодні організація якого світовий лідер в електрозварюванні автоматичному. Нещодавно була зустріч, я знаю, просто я зустрічався, коли заходив Борис Євгенович Патон в його кабінет, скажімо, Віктором Михайловичем Пінчуком. Його цікавили ці колісні пари, тому що він має виробництво і теж його якість, я так розумію, що цікавила. Інколи більш, можливо, дрібні в масштабах, але сьогодні на ринок виходять вже наші приватні особи. Я, скажімо, на прикладі, от один харківський бізнесмен звернувся до моїх хіміків для того, щоб розробили саме нанотехнології для збереження яблук в сховищах. І наші хлопці, там я окремо не буду говорити, тому що вони дуже такі нестійкі, ці хімічні речовини, і треба їх наноконтейнеризувати. Тобто це фактично, ну, оце вже 21 століття науки. І ми це вміємо робити. Наночастинки будь-якої форми ми можемо зараз створювати. У нас навіть зараз дослідне виробництво таке будується, для того, щоб ми могли в масштабах певних робити. І от цей матеріал був зареєстрований, абсолютно безпечний, і було закладено все в сховищах для яблук 35 тисяч тонн, уявіть собі. Це результат прямого, просто приватного бізнесу. І багато інших є розробок. Але я хочу що сказати. Ні науково-технічний прогрес, ні інновації, ніколи приватний бізнес не створював. Тільки держава. І завдання держави – напрацювати отой капітал наукових розробок, а далі будь-який приватна людина хай бере безкоштовно. Ну, яка різниця? Економіка ж все одно всередині країни. Вона все одно через податки і все спрацьовує на людей. Розвивайте, створюйте, будуйте. І це навпаки стимули повинні бути для цього. Зрозуміло. Саме для хай-теку. А якщо от подивитися, от раніше головним замовником була держава. І держава фінансувала і науку, і підприємства, і, в принципі, все акумулювалося от у державі. Якщо от зараз подивитись, що єдиним замовником у нас залишилися чи закордонні корпорації, чи наш український олігархат. От у відсотках, от якщо ми подивимося 100% це у радянських часів, наскільки відсотків фінансують зараз олігархи науку? Ну, якщо сказати під олігархами не бюджетне фінансування, то я там більше за все, безумовно, прикладна частина науки. Це приблизно так, ну, можливо, 0,1-0,15% від ВВП. Це максимум. Державне фінансування 0,17% ВВП. Хоча за законодавством потрібно, щоб було 1,7, тобто в 10 разів більше. Приклади країн європейських, навіть такі є лісабонські критерії, 3% ВВП, включаючи приватний бізнес. То, як правило, це 50-50. Половина держави фінансує, половина – це приватний бізнес.
На жаль, а зараз приватний бізнес просто виживає завдяки всеохоплюючій специфічній зоні вільної торгівлі, які ми уклали з Європейським Союзом. Тобто це в таких нерівних умовах ми знаходимося, і ми все більше і більше зараз повертаємося в бік сировинної економіки. А сировинна економіка що для нас? Це вже аграрний бізнес. Нас закидали вже іноземними добривами, різними засобами хімічного захисту рослин, джондірами, так сказати, всіми іноземною технікою. Тобто невідомо, кого ми більше в аграрному секторі інвестуємо – закордонні підприємства, чи закордонні технології, науку, чи власні. Хоча треба спиратися на себе, і от зараз оце протекціонізм і імпортозаміщення, мені здається, теж один з головних висновків, який потрібен зараз, щоб сьогодні був зроблений, не чекаючи ще завершення цього карантину і боротьби з коронавірусом. Тому що навіть, дивіться, сьогоднішній день багато країн не тільки розірвані зв'язки, ну, суто для постачання комплектації там, і так далі, розриву логістики, а ще країни забороняють, щоб випускали взагалі дещо, що торкається ліків. Скажімо, Індія заборонила експорт 27 інгредієнтів для створення лікарських препаратів. Турція, у нас багато субстанцій, на яких працюють наші фармацевтичні підприємства. Це що означає? Що мешканець там, Києва чи Харкова прийде зараз в аптеку, не побачить тих ліків, які він використовує, і ми нічого не можемо дати йому. Тобто сьогодні треба вже робити ці речі, і це повинна бути державна політика. Чи, скажімо, ми бачимо, що за рахунок того, що навіть комплектація йде з інших країн, сьогодні великий удар по економікам Сполучених Штатів, Японії. Японія, от буквально я сьогодні зранку прочитав інформацію, яку мені, так сказати, постачають кожен день, щоб бути в курсі всіх справ, що 2,2 мільярди доларів Японія виділяє своєму бізнесу для того, щоб він виносив свої підприємства, це на сьогоднішній день, з Китаю, щоб вони більш були незалежні щодо критичних матеріалів чи приладів, які потрібні сьогодні для Японії. Тобто, знаєте, все перевертається. І навіть ваше перше питання, наші уявлення, хто сьогодні повинен бути таким, знаєте, об'єктом більшої поваги, мені здається, люди, які можуть створювати нові технології, нові матеріали, зробити імпортозаміщення, забезпечувати свою економіку готовою продукцією. Оце ці люди. Тут я вже не розділяю, чи олігархи це, чи інженери, чи вчені. Просто я скажу так, от в цьому буде полягати новий патріотизм. Якщо ти працюємо на власну державу, а не на економіку інших країн і на свій рахунок на офшорі, ти патріот. Якщо по-іншому, якщо ти залучаєш, якщо ти займаєшся тільки імпортом того, що можеш сам тут створити, який ти, як кажуть, патріот, я назвав би це іншими словами, але враховуючи все ж таки інтелігентну нашу розмову. Якщо подивитися, де от найбільш швидко відбувалося імпортозаміщення, то це Росія. Санкції допомогли їй створити умови у середині держави, щоб там почали створюватися підприємства, які оці санкційні моменти, вони фактично просто стимулювали економіку. І ми зараз бачимо, що санкції більш не в мінус навіть, а дуже багато позитивних є моментів. Тобто в Україні зараз потрібно просто, щоб ввели санкції, щоб ми почали реально думати, що нам потрібно все своє чи як? Ну, санкції – це взагалі погано все ж таки для будь-якої країни. Тим більше для України, яка сьогодні економічно слабка. Ми повинні взятись за голову і врешті-решт зрозуміти, що ми будуємо країну не для МВФ, не для Всесвітнього банку, не для Євросоюзу, ні для Росії, ні для Китаю, а її створюємо для себе. І тоді в цій ситуації зрозуміло, щоб і у нас потрібно, щоб ми мінімум
постачали, залучали готову продукцію у себе і виробляли її у себе, замість того, щоб імпортувати. Тому що, якщо ми платимо за готову продукцію, це означає, в її ціні знаходиться сировина. Ну, це найнижча по ціні складова. А далі, ми фінансуємо працю науковців, технологів, інженерів, маркетологів. Ми фінансуємо податки в тій країні, які йдуть на соціальне забезпечення тих громадян. Навіщо це робити, коли, замовляючи продукцію у себе, ми фактично фінансуємо кожного громадянина, кожного пенсіонера через податки, кожного студента, який навчається і повинен безкоштовно навчатися в вищих навчальних закладах. Тому власна сьогодні така національна політика, науково-технічна, економічна, повинна зараз опанувати голови всіх сьогодні владі. І сьогодні всі повинні зрозуміти, що університети, Національна академія наук України і наші галузеві академії наук, наші галузеві ще лабораторії, інститути, які ще залишились, а є ще достатньо потужні. Це повинно бути абсолютною цінністю, яка повинна, знаєте, як золоті яйця, так, їх нести, не дай Боже, не втративши, створити всі умови, щоб вони все більше і більше надавали можливості країні. В цьому тільки один секрет розвитку, іншого немає. Дивіться, от зараз йде карантин, в середу цього тижня зустрічається президент Франції з науковою спільнотою, щоб порадитись не тільки щодо коронавірусу, а як наукову потужність зберегти, навпаки, її розвинути для інтересів Франції. 5 відвідав, це було минулого тижня, знову таки Франція, там десятки, сотні, це ж моя робота знати, що в науці в світі робиться. Той же президент Франції відвідав Інститут Пастера. Після цього заявляє, я віддаю додатково до дуже гарного фінансування науки Франції, особливо, якщо порівняти з нами, 5 мільярдів євро на 10 років додаткове фінансування державне. Далі, перед цим, що він заявляє, враховуючи, що для того, щоб створювати нові методи лікування, ліки і взагалі хай-тек, що найцінніше, я даю державні інвестиції, ну не я, разом з парламентом, урядом, 4 мільярди євро для стартапів, хай-теку стартапів, не тільки там ті, що айтішники, ті, що створюють нові матеріали, прилади і так далі, матеріальних, як я кажу, стартапів. 4 мільярди євро. І от таких прикладів кожен день. Україні таке мріяти, я так розумію. Ну, знаєте, я не хочу паралелі проводити з нашою країною, як кажуть. Ну, те багато крапок, давайте ми поставимо. Давайте, да. Але все ж таки, звернення вже є. Уже називають Академію наук, коли Інститут молекулярної біології і генетики заявив, і це президент 13 березня по телебаченню сказав, що завдяки цьому інституту у нас створений для ПЛР-аналізу вищого рівня тест-системи для того, щоб обстежувати цими системами наших, так сказати, тих, хто захворів, це вже був вибух. І це академія декілька разів згадується. Єдине, що зараз зрозуміє, що для того, щоб розробляти ті ж субстанції для фармпрепаратів, для цього потрібні будуть інститут органічної хімії, фізико-хімічний інститут імені Багацького, інститут біорганічної хімії, нафтохімії Академії наук, наш НТК, інститут монокристалів Національної академії наук і багато-багато інших. Підприємства, заводи, так, робітники. Так, і тоді фармпідприємства наші будуть розробляти, скільки у них будуть вітчизняні інгредієнти. У нас прекрасні фармпідприємства. А якщо, скажімо, зараз говорити про інші напрямки, особливо найбільша загроза зараз, ми розуміємо, це вже загроза, яка визначається біобезпекою України. Це інфекційні хвороби. Так, давайте згадаємо, що у нас є сьогодні Інститут мікробіології і імунології імені Мечнікова, який ще в кінці 19 століття був заснований в Харкові. Це унікальна установа, яка майже не підтримується державою. Далі, вона знаходиться зараз в рамках Національної академії медичних наук, і там майже не забезпечується ні приладами, ні технікою, ні іншим.
Институт мікробіології і вірусології, Інститут молекулярної біології і генетики і таким іншими. Це ж така сила, яка сьогодні, якщо ці інститути, дати їм можливості, дати їм, ну, я б сказав, не управління, це, можливо, погано, а увагу країни щодо координації цієї діяльності. Це ж такий кулак був би. Ви ж розумієте, що це конкуренти європейським компаніям, американським компаніям. А в нас, розумієте, західний вітер настільки потужний у політиці, в економіці, що, мабуть, якщо тільки думка з'явиться у Зеленського чи у Шмигаля з цього приводу, йому цю думку, ну, раз на 10-30, там, за минуту, можуть змінити, за хвилину можуть змінити різні там телефонні дзвінки від там різних посольств. І це, на жаль, це очевидно навіть громадянам. Не потрібно бути політиком, щоб не бачити, як впливають за кордону на конкретно усю нашу країну. Є. Ми це відчуваємо. Дивіться. Тому що ці особливо об'єкти, колишні там протичумні лабораторії і так далі, це ж були такі лабораторії дуже з високою забезпеченістю, такою, ну, безпекою. І на базі цих лабораторій можна зараз проводити дуже серйозні експерименти, не по біозброї, а по дійсно розробці і вакцин і так далі. Ми, на жаль, ці можливості майже втратили. От до мене зверталися, із Офісу Президента дзвонили, і мою думку, цікавились моєю думкою, чи готові ми зараз для розробки наших вакцин, як інші країни сьогодні навколо нас, всі європейські і наші північні сусіди. Років незалежності, ми не готові. Все ж таки дзвонять. Інститут вакцин, от той теж харківський, він, ну, 15 років тому отримав останній прилад. Розумієте? Ну, про що йде мова? А це настільки важливо, країна такого масштабу не може існувати без повній, як кажуть, лінійки створення діагностикумів, створення вакцин, створення ліків на будь-яку хворобу, на будь-які випробування, яке ми бачимо, що вже такої регулярності відвідує країну. Тільки дивіться, от зараз останній час, де ми можемо, ну, перед нашими очима проходило, це і пріонні інфекції, це і пташиний грип, це так званий свинячий грип і так далі. Проходить, ми забуваємо, епідемія пройшла. Так що, завтра не буде, а зараз новий коронавірус. Ще цікаве питання, що у 1999 році ви настояли на тому, щоб у робітників фармацевтичної галузі було своє державне свято, був свій професійний день. Було таке. І от дуже цікаво, якщо подивитися отак в розрізі вже часу, і навіть зараз, коли вже коронавірус, люди чомусь починають згадувати про те, що не можна, щоб медики отримували там 3-4 тисячі, не можна, щоб в нас не було фармацевтичної промисловості, щоб вона потрібна, щоб вона була, бо це державна безпека. І от якщо подивитися на радянські часи, нам у спадок дуже серйозно дісталася фактично фармацевтична промисловість. Так. І якщо я навіть по пам'яті, Київмедпрепарат зараз він Артеріум, Дарниця, Фармак. Да, Фармак, тобто, Дарниця. У нас є дуже потужні підприємства, їх вже приватизували. Це очевидно, там державних немає. Вони непогано, дуже в гарному стані. Так, але от наразі, от яка там ситуація? Тобто Україна ще може якимось чином мобілізуватися і відродити усю цю промисловість на тому рівні, на якому достатньо для хоча б безпеки держави? Звичайно. І от ви використали дуже важливе слово «держава». Приватні підприємства і держава – це нерозрізнені речі. Потрібно, щоб була державна програма конкретизована, державна політика конкретизована. Державна програма 98-го року по 2003 рік, я пам'ятаю, я сам, коли був міністром науки, це ініціював і був відповідальний за декілька розділів, була програма розвитку медичної промисловості. Угу. З тих часів з'явилися і апаратне штучного дихання, про який сьогодні, знаєте, зруйнували вже буревісник,
Кличко там сльози, так сказать, у нього капають, замість того, щоб зайнятися тим, чим потрібно, не тільки підмітати вулиці і будувати оці мости, так сказать, на Подолі, а займатися і підприємством ще, да, яке у нього в місті знаходиться. І апарати штучного дихання, цифрові рентгени. Там було цілий розділ щодо нашої фармацевтичної промисловості. Завдяки, скажімо, технологічних можливостей технопарків, які ми створили в 2000 році, які проіснували, на жаль, 5 років, їх просто прикрили, а потім схопились за голову, що як можна руйнувати таку речі. Піднялись такі підприємства, як Фармак, як Інтерхім, багато інших підприємств. Тобто, була програма створення нових медичних ліків і препаратів для ветеринарії, яку я провів ще в кабінеті міністрів з 2012-2013 році вона існувала. Вона просто зробила унікальний поштовх вперед, в тому числі щодо ПЦР-діагностики, імуноферментної діагностики, щодо імуноферментного аналізу і так далі. Її закрили в 2014 році. Уявіть собі, закрили. Тобто, повинна бути державна політика. І вона зараз повинна бути націлена на те, щоб розвивалося саме виробництво субстанцій для фармпрепаратів, інноваційних, українських, генериками все не, тобто повторенням того, що було, і то, що там вже припинила вже права на інтелектуальну власність і можна перенести на себе, не зробиш фармацію вищого рівня. Але і у нас є також інноваційні препарати. От нещодавно була отримана премія Кабінету міністрів в галузі інновацій за так званий тіотразолін. У нас є інноваційні препарати наші власні, такі як аміксін, антиретровірусний препарат, який, що починаючи з радянських часів, в інституті Багацького, це Одеса, зараз випускається на Інтерхімі. У нас унікальний препарат, скажімо, який моделює нормальну фазу сна, інколи навіть я зловживаю цим, такий як Лівана. Я можу перерахувати багато речей. Ми зараз в державному експертному центрі проходить вже випробування, дослідження, так званий препарат гіпертріл. Це препарат чимось відрізняється від тіотразоліна, який всі крапельниці сьогодні входять, від Феофанія, кажуть, до районної лікарні. Я про не знаю, що зараз в районної лікарні буде. Тобто у нас є можливості, у нас потужності великі. Сьогодні багато центрів і в нашій академії наук. Це немає державної політики. Атестовані Держлісслужбою на право перевірки якості будь-яких лікарських препаратів. Ви знаєте, це вже специфічна розмова, але дивіться, наскільки це тонка сфера, от ви зараз затронули, я не можу просто спокійно говорити, тому що я кажу, теж цим живу, тому що у мене великий підрозділ, який займається лікарськими препаратами, а точніше підприємство, яке входить в склад науково-технологічного комплексу, вважайте, забезпечує 1/3 субстанцій для фармпрепаратів в Україні. Так от, виявляється, що якщо у вас є оця субстанція, яку ви вводите там, чи в пігулку, чи там в якусь іншу форму, то від того технологічного процесу, як активна речовина заходить, залежить властивості. Можуть взагалі ти так її туди вставити, цю таблетку, прокатати її там, коли ти випускаєш, що взагалі вона втрачається. Це означає, що треба перевіряти мікрокристалічну структуру оцієї молекули, що вона оточує. А це потрібен унікальний рентгенівський дослідження. І от у нас єдиний, до речі, в Харкові, в нашому НТК, тестований державною лікарською службою, такий рентгенівський комплекс, який сьогодні використовує всі фармацевтичні підприємства України. Да? І таких, тобто, я хочу сказати одне. Сьогодні рівень наших науковців, рівень нашої, особливо Національної академії, такий, що ми можемо буквально зробити велику масштабну програму саме на новому рівні підходу до створення різного класу лікарських засобів для різних хвороб, для діагностики. І тут якраз питання дуже по темі. А от у нас таке поняття індустріалізація вже в Україні було при радянській владі, але зараз ми бачимо, за роки незалежності пройшла деіндустріалізація фактично у багатому. Особливо з 14-го року, це просто. Так. Да. І чи можливо в нас в Україні зараз
високотехнологічна індустріалізація, тому що це фактично єдиний шлях, щоб Україна стала дійсно розвинутою та сильною економічно. От як ви вважаєте? Вам не пропонували в уряд піти міністром економіки? От у вас абсолютно правильна позиція, що саме так треба сьогодні відноситись до цього. І наш шлях, безумовно, треба робити більш рентабельну нашу сировинну економіку, але структура економіки повинна рухатись саме в бік високотехнологічної, яка більш вигідною, яка створює набагато більше робочих місць. Там гривна вкладена в науку, вона дає там десятки гривень потім на різних уже етапах і з різної сфери обслуговування і виробництва. І саме це є можливість. В інших країнах, багатьох африканських країнах, ви не створите високотехнологічне виробництво. Хіба у них є такі традиції наукових шкіл? Хіба у них є університети, яким більше 200 років, як скажемо, там харківські, львівські? Ніколи такого не було. Хіба у них є такі школи в фізиці, біології, в імунобіології, в матеріалознавстві? Це ще не тільки потенціал є, ще це є. І це можна ще примножати і розвивати. Розумієте, зараз дуже критичний стан, що ми повинні зробити власні висновки от з одночасною кризою, яка є як економічна криза, як криза системна, яка сьогодні вимушує нас по-іншому дивитись на стратегію розвитку країни, що ми неправильно вибрали стратегію розвитку, просто розчинитись в світі, стати членом, скажімо, Євросоюзу, там, чи членом якоїсь організації, чи там ВТО, це засіб, а не ціль. Ціль – це щоб була розвинута висококласна країна. Для цього потрібні хай-тек, наука і освіта. І от останнє питання, а чи можливо це все в Україні, високотехнологічна індустріалізація, якщо ми бачимо, що Україна не в рівних умовах чисто фінансово. Ми ж розуміємо, що у європейських, американських компаній в них немає проблеми з грошима. У них гроші коштують набагато дешевше. Вони фактично безкоштовно їм даються в багатьох випадках. Тобто є ще дотації просто гігантські. А в нас в Україні, щоб розвивалося підприємство, щоб хоча б оборотні кошти, щоб були, ну це банки, це ми фактично бачимо, що це неадекватні відсотки. Тобто якщо рентабельність за кордоном там десь у Євросоюзі там 3-4-5% підприємств, то це вже мана небесна для підприємства в Євросоюзі. А в нас за депозитом більше дають, ніж там в них рентабельність в рік. Ну, тобто створені в нас в Україні штучно, я вважаю, що фінансові така ситуація, що це просто неможливо конкурувати з тими компаніями. І фактично, я так розумію, що це математично, навіть елементарно можна зрозуміти, що при таких умовах український бізнес – це буде історія. І чим більше така ситуація буде продовжуватися в українському фінансовому секторі, тим більше історії буде називатися наш український бізнес. Всі наші українські підприємства, вони змінять власника. Це все будуть закордонні підприємства. В нас український підприємець, це просто буде, як клас, його просто знищать. Так, от те, що зараз йдуть ініціативи, все приватизувати, да, за що приватний власник найбільш ефективний, та, це шлях до того, щоб всі наші підприємства опиняться в інших руках, і тоді взагалі нам ні про що буде говорити. От, я навіть говорю про підприємства, які олігархи приватизували. В них теж це заберуть, і це просто питання часу. Питання часу, але з іншого боку, дивіться, якщо ми витримуємо наш бізнес такі умови, то уявіть собі, коли нам будуть створені нормальні умови, як ми можемо рванути вперед. У нас ще будуть вчитися. І тут, звичайно, я вважаю, що взагалі наша фінансова і банківська політика – це злочин. Ну і іншого, вибачте, це може не дуже так інтелігентно ми говоримо, враховуючи, так сказати, мій стан, так сказати, мій титул академіка, але я іншого слова просто не можу назвати. Ми можемо це все робити. Більш того, ми зараз опинилися єдиною країною, знаєте, білою плямою в центрі Європи, яка ніякими
податковими стимулами, ніякими стимулами щодо амортизації, ніякими іншими стимулами не забезпечується взагалі, щоб у нас завдяки науці створювалось нове виробництво, навіть без грошей. Інвестори, уявіть собі, якщо б сказали так, у вас є унікальна розробка на новий препарат. Хоче, скажімо, там, ми винайшли субстанцію, скажімо, фармак хоче її зараз реалізувати. Ми сказали би, окей, на 5 років виробництва цього препарату взагалі, його зараз нема, виробництва нема, податків нема, взагалі не існує. А на 5 років ми даємо вам абсолютні пільги, зараз нуль мита завезення обладнання для створення виробництва препарата. Ми даємо нульову ставку податку на прибуток для цього препарату. Ми сьогодні робимо унікальний єдиний соціальний внесок, вдвічі зменшуємо, взагалі звільняємо всіх робітників на 3 роки, коли будуть ще на перші 3-5 років, коли буде створюється препарат. І у вас починається, створюється препарат, люди купують, отримують зарплату, ідуть інші платежі завдяки тому, що ви не вклали не копійки, а тільки створили правила гри. Не було нічого, і тут почалось. У людей є робочі місця, вони приходять вдома зарплату, вони її несуть її в магазини, починають виробництво, інфраструктура, машини, підвозити, транспорт і так далі. Розумієте? От нерозуміння того, що не все грішми робиться, а грішми робиться дуже виваженою, правильною, інтелектуальною, сучасною політикою щодо стимулів, щоб нова економіка розвивалася. Оце головна біда. Ви знаєте, коли я чую, ну, слава Богу, останній час майже не чую, а оцих наших економістів, фінансистів, знаєте, які начиталися книжок, які вже давно всі викинули по неоліберальній економіці, всі повинні бути в рівних податкових умовах. Я думав, чи в сні, чи я такий вже, чи може мені треба піти, так сказати, виспатись, чи полікувати, чи стакан горілки випити, щоб прийти в себе, і що я чую взагалі. Такого нема ніде, ніде в світі. Скрізь все диференційовано. Дивіться, якщо хочете побудувати технопарк, от ви скажемо, ми з вами зібралися, взяли кредит банки, скажемо, знаєш, можна зараз технопарк побудувати. Тому що там є, дивіться, тут університет у нього є розробки, там ще одне підприємство, давай ми візьмемо кредит у банку і побудуємо. Побудували. Нам прийшли до нас різні люди, там підрозділ дивіжн айтішників, дивіжн по новим матеріалам, там біотехнологічні і так далі. В Франції, Німеччині вам тут же віддадуть 75% від того, що витратили ви особисто. Угу. А якщо вам повезе і ви в Данії, зрозуміло, вам скажуть, хлопці, давайте ми вас подякуємо. Ви витратили свої там, 100 мільйонів доларів кредитних. Ми вам віддаємо всі ці 100 мільйонів доларів за рахунок держави. Ну розкажіть, будь ласка, от нашим неолібералам, і хай вони хоч почитають, що такі речі не просто, знаєте, треба вивчати, вони робляться сьогодні. З нами був Семеноженков Володимир, це академік, член Національної академії наук. Це була програма «Без протоколу», з вами був я, і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі. Спасибо. Спасибо вам теж.